Друзі, я вас вітаю. У нас новий випуск і просто зараз з нами майстер нумерології Владислав Грицай. Владиславе, я вас вітаю, дуже рада бачити. Вітаю вас. Доброго дня. Ми почали в новому році говорити про 2024, але тоді енергії нового року не набули там сили. Чи вже набули? 10 лютого вже вступає за китайським календарем в новий рік. Розказуйте про 2024. 2024 – це рік карми, вісімка, якщо ми сумуємо. І що дає вісімка? Насправді є така, знаєте, проблема в тому, що цю дату, це число трішки демонізують і роблять маркетинговий такий хід, говорячи про те, що це карма і потрібно чистити, таке все інше. Хоча насправді все набагато простіше. Рік карми, рік вісімки, він якби все розподіляє по місцях. Дуже цікавий факт, я не пам'ятаю, минулого разу я говорив про це чи ні, дивіться, дуже цікаво працює нумерологія з точки зору цих геополітичних процесів, бо цей рік, 2024, рік, коли мають створюватись нові закони, і зараз я не тільки про юридичні закони, не тільки про якісь домовленості, це закони такі всесвітні, тобто це закони переходу в новий час, тобто нові правила, нові бачення, нові світогляди, таке інше, і дивіться, як цікаво, це рік, який історично є роком, протягом якого буде найбільша кількість всіляких виборів. Тобто ще не було такого року, коли така величезна кількість виборів протягом одного календарного року. Це якраз і дуже співпадає з розумінням карми та кармічних принципів. Тобто період, коли все розташовується по своїх місцях. Тому ми будемо з вами бачити те, як світ домовляється. Як світ буде створювати нові правила, особливо правила у сфері медицини, у сфері військовій сфері насправді, у сфері освіти і таке інше. Тобто це період домовленостей. І цей період домовленостей, він говорить про те, що ми знаходимося в періоді, в якому, як раніше було, вже не може бути, а як буде в майбутньому, ще невідомо. І тому це, знаєте, це якщо ми переведемо на якісь такі зрозумілі побутові речі, коли, наприклад, дівчина та хлопець зустрічаються, і вони доходять до такого періоду, коли вони, можливо, разом живуть, вони якось спілкуються, вони якісь будують плани, і, знаєте, одного дня відбувається розуміння, що далі або шлюб, або ну, нічого вже не буде. І ось зараз світ, насправді, він дійшов до такого періоду, бо зараз трішки зараз налякає, але я дуже оптимістично на те все дивлюся, зараз або нові домовленості, або третя світова. І насправді звучить-то воно досить жорстко, але неправда, вона демонструє те, що світ не готовий йти у третю світову, бо для того, щоб це відбулося, мають бути диктаторські лідери, їх повинно бути декілька. Зараз, насправді, таких тільки півтора. Це, звісно, один, про кого ми говоримо, та трішечки наполовинку ще тягне китайський лідер. Все. Більше нема таких лідерів, які мають, знаєте, світ, насправді, завдяки технологіям, завдяки своєму розвитку, він перестав бути таким дуже агресивним і перестав мати філософію, в основі філософії, якраз ту агресію, яка була раніше. Тому, насправді, я досить оптимістично дивлюсь на цей рік, якщо ми говоримо про такі глобальні процеси, бо це рік, який має створити нові домовленості. І ми будемо бачити досить багато, знаєте, таких нелогічних ходів, нелогічних домовленостей. Вони нам будуть здаватися нелогічними, хоча насправді все це буде направлено на те, щоб не привести світ у таку катастрофу, в якій, ну, просто, скажімо так, буде ця третя світова. Тому 2024 рік – це все ж таки досить важливий рік на етапі переходу в нові закони. Нагадаю, що я не говорю про нові закони саме з точки зору юридичної якогось
поля. Це саме створення нових законів, спілкування, взаємодії людей між собою. І політичні домовленості, вони просто будуть відображати те, що зайшов штучний інтелект, те, що має бути змінена система освіти, те, що люди перейшли в онлайн спілкування, тобто у такий віртуальний світ більше, ніж фізичний, ну і таке інше. Тому період, коли, знаєте, дуже легко зрозуміти правду про себе, дуже легко зрозуміти, хто я є, тобто це такий період глобальної самоідентифікації. Якщо Україна з початку повномасштабного вторгнення, вона все населення проходить шлях самоідентифікації в собі, то зараз, відчуваючи оцю напругу в повітрі, відчуваючи оці складні періоди, бо якщо ми трішечки відведемо свій погляд з України, то ми побачимо, що відбувається. Дуже багато забастовок в Європі, наприклад. А коли такі речі відбуваються, вони насправді почалися ще раніше, однак зараз їх вони ширяться. Тобто то фермери, то авіа, то транспортники, тобто дуже багато цих забастовок. З чим вони пов'язані? Вони пов'язані з тим, що у суспільстві назріває розуміння і відчуття того, що правила гри, я так от взагалі це хочу сформувати, правила гри мають бути змінені. Бо якщо їх не змінити, то світ за старим сценарієм прийде до тієї агресії, до якої раніше ми вже приходили протягом історичних своїх розвитків. А зараз правила мають бути змінені, і це змінить насправді якраз той шлях, яким ми йдемо. Тобто, я би сказав, що символічно 2024 рік – це рік перехрестя, в якому ми взагалі, людство, вирішує направо, наліво або прямо їхати, і від цього рішення дуже багато що залежить. Я дуже, так знаєте, емпатично відчуваю, що все, що відбувається, і хочу поділитися таким своїм відчуттям, що в мене насправді так грудень і січень був такий трішки депресивний стан. Депресивний, тому що я в якийсь період дуже, знаєте, підключився до досвіду наших предків і відчув біль, відчув розчарування, що ми втрачаємо свої історичні шанси на самовідновлення, на самоідентифікацію. Однак, я не знаю, що відбулося насправді, і я думаю, що це відбувається десь в кабінетах, і це може бути з точки зору розуму не логічно, але з точки зору якоїсь перспективи та шляху душі, давайте так, це хай езотерично звучить, але це воно десь відображає мої відчуття. Але щось відбулося дуже важливо, і ми знову ж повернулися на рейки перемоги. Тобто, я не знаю, я знову ж таки серед колег, серед клієнтів дуже чітко відчував, що був такий період, це він розпочався десь середини листопада і тривав, ну, можливо, він ще досі триває. І це період був, коли, ну, давайте так, в Небесній канцелярії вирішили, що буде далі. І зараз я не про людей, не про політиків, я про якісь вищі сили, про, не знаю, імперію Англії, якщо хочете. І там все ж таки, знаєте, на трієчку ми цей проміжний екзамен здали. І все ж таки в просторі перемога України як те, що для нас підходить, воно повернулося. Не можу це, знову ж таки, в мене навіть був такий момент, коли я прокинувся зранку і зрозумів, що все змінилось. За ніч все змінилось, і ми знову повернулись на ці рейки. І зараз я дуже хочу звернутися до того, до всіх, щоб цей принцип, який дуже круто працював на початку вторгнення, що я роблю все можливе від себе на тому місці, яке я займаю, для того, щоб наблизити цю нашу спільну перемогу. І оцей принцип має бути повернутий. Бо технології роз'єднання,
розділяють та володарюють. Вони дуже круто працювали, і насправді там була дуже така тоненька ниточка, коли ці технології майже вщент не розірвали суспільство. Це, на мій погляд, десь було це якраз грудень-січень. Але цього не відбулося. Все ж таки, якийсь момент адекватності, якийсь момент внутрішньої сили, він знову включився, і ми знову повернулися на ці рейки. Не можу це прояснити якось словами, це все більше на відчуттях, воно мені досить складно далося з точки зору там фізичного стану, бо коли ти підключаєшся в якісь такі інформаційні центри, насправді це дуже б'є емоційно і фізично. Однак для мене це був дуже такий важливий період і дуже, ну скажімо так, дуже необхідний. Я навіть спіймав себе на думці, що ось там я вів на початку вторгнення постійно ефіри, і ось я спіймав себе на думці, і мені люди говорили, що та енергія, яку я даю свої роздуми щодо всього, що відбувається, вони дуже схожі на ті енергії, які були в березні 22-го року. Тобто навіть те, що я транслюю, те, що я читав, воно зчитується так і іншими людьми. Не знаю, така трішечки сумбурна думка, однак хотів просто поділитися своїми відчуттями, бо вважаю, що це дуже важливо. Думка не сумбурна. Я в нашому телеграм-каналі дуже близько спілкуюся з нашою аудиторією, і ми часто там і відчуттями, і думками, і переживаннями ділимося. І справді був якийсь період, коли ми один одного підтримували, бо у кожного по черзі наче руки опускалися. І нерви здавали, і наче ти вже і того світла в кінці тунелю не бачиш. І тільки намагаєшся там себе докупи зібрати, масований обстріл чи ще щось. І кожна подія просто підкошує під тобою землю, і немає тої рівноваги, за що б впертися. А потім в якийсь момент наче просинаєшся, і сонечко є, і сили звідкись взялись, і енергії, і вже більше віри. І якось воно от добре, коли оці емоції комом накочуються, і вже оп, ага, є точка опори, так, рухаємось далі, попри все, ми ще ближче до перемоги. Справді, я підтверджую, це не сумбурна думка, це понад 10 тисяч підписників у мене в телеграм-каналі, і ми переживали цей період. І справді, коли, знаєте, наші майстри і тарологи роблять прогнози, кажуть там, листопад, грудень, буде таке відчуття, наче хочеться вовком на луну вити. І справді, ми входимо в той період, коли Україна один на один залишається з Росією. На паузу ставиться допомога, на паузу ставиться військова допомога. Іначе здається, ну що ти можеш зробити? І знову потім нас мотивують наші захисники, які неймовірне роблять на фронті. І ти, о, ну заради ж них ми маємо теж тримати здорові глузди і себе вкупі. Так, все, тільки вперед. Прямо немає в нас іншого шляху, тільки вперед. Знаєте, ви почали говорити про активність у виборах, і я одразу ж думаю, давайте переглянемо ключові вибори, яких очікує весь світ. Вибори в Рашці 17 березня, 24 рік. Чи може там щось історичне відбутись? Давайте глянемо. Зараз 17 березня. О, дуже цікаво, до речі. Дуже цікаво, зараз розкажу. Ось якщо ми прорахуємо дату, то ми отримаємо 19.10, 17.8. Це так званий нижній ряд, який демонструє нам, з чим прийшли і куди все то йде. І 17.8 на вході говорить про справедливість. Тобто дві сімнадцятки – це подвійна енергія справедливості. Тобто коли ми говорили про те, що кармічний рік і день виборів РФ також суміщається з енергією справедливості. Це дуже круто, насправді, бо це призводить до 19.10. 19.10 – це два кармічних числа, це числа гордині.
Тобто це говорить про те, що у соціумі запустяться процеси, ну скажімо так, процеси несогласия. Я думаю, що прийшло саме російською мовою, бо це енергія щитується. Тобто енергія несогласия з тим, як все відбувається. І насправді дуже цікаво те, що дві сімки є. Тобто це свого роду такий вищими силами ведеться нагляд. Тому я скажу так, що з точки зору числа проведення виборів, це вибори, які призведуть до збільшення енергії гордині. А саме енергія гордині – це якраз та енергія, яка завжди руйнувала ерефію зсередини. Тобто, скажу так, що в цій енергії є дуже багато класних таких перспективних рис, перспективних емоцій якраз для нас. Бо насправді ерефія, вона все одно вона розпадеться, тобто все одно цей процес, він вже запущений. Якраз цей день виборів, він говорить, що десятка – це те, що дуже швидко запускає. Тобто десятка – це колесо фортуни, це енергія, яка пришвидшує будь-який процес, який вже запущений. А 17-8 на вході, 17-8 як основа дня, говорить про те, що це пришвидшення буде за принципами справедливості, за принципами карми, за принципами оцієї кармічної правди, яка існує всупереч якимось думкам та всупереч якимось розумінням людської природи. Тобто це те, що є вищим, це те, що є над людським, це те, що є від Творця. Це дуже круто. Насправді, я, до речі, перше рахую день виборів, якось до цього ще просто не дійшли руки, і це дуже класно для нас. Так, давайте тоді ще одну дату, вибори, від якої залежить майбутнє, напевно, планети. Вибори в США. Там багато етапів, але ж фінальна історія 5 листопада, 2024, 05-11-2024. І, до речі, вибори стануть 60-ми президентськими виборами в історії країни, на яких може бути обраний 47-й президент США. Ха, дуже цікаво. Дуже цікаво. Значить, ми бачимо, я думаю, що перше, що кидається в очі, це дуже велика кількість п'ятірок. Кількість п'ятірок, 4, вони говорять про те, що все буде досить системним, все буде досить прогнозованим. Але це будуть дуже такі, знаєте, брудні вибори. 15-6 – це аркан диявола, це аркан, який говорить про те, що підсумок буде шісткою, однак шлях до цієї шістки буде через 15. 15 – це проявленість негативу, це проявленість таких, знаєте, темних енергій людської природи. Тому ця дата говорить дуже цікаві речі, що вони, по-перше, насправді вони не є досить передбачуваними. Вони не є досить очевидними. Тобто, я думаю, що десь за місяць до самої дати ми будемо дуже цікаво споглядати за тим, що там відбувається. Бо дуже багато буде, знаєте, таких темних сторін, речей відкриватися кандидатів. Буде дуже багато якихось скандалів. Ну, дуже буде цікава передвиборча кампанія. Який буде підсумок, скажу так, що дві п'ятірки та 15-6 говорить про те, що насправді немає чіткої відповіді та немає передбачуваності в результаті за самому кандидату. Однак є розуміння, що дуже цікава річ, що кандидат буде вирішувати, яким шляхом далі йти, а світ буде диктувати свої умови, як має чинити кандидат після. Тобто, знаєте, це дуже цікава річ, бо ми часто чуємо такі наративи, що прийде там Трамп і все.
Однак, насправді, не все так очевидно, як може здаватися. Ця дата говорить про те, що, можливо, навіть Трамп для нас є навіть більше кращим варіантом. Дуже така цікава. Тому все не дуже однозначно, однак дуже цікаво. І це призводить до того, що неважливо, хто стане переможцем, ці вибори вони відкриють дуже багато шляхів до того, що відкриється багато нових конфліктів політиків між собою. І ці вибори, бо їх всі очікують, однак, знаєте, є така енергія, що всі очікують одного, наприклад, буде такий і буде так. А воно все зовсім інакше. Тобто ці числа говорять про те, що все буде не так, як очікують інші. Все буде досить несподіваним та досить, знаєте, таким зовсім непрогнозованим. Тому дивимось. Очікуємо, хоча насправді я коли це продивлююсь, я не бачу для України негативу в цих виборах. Я навпаки бачу, що Україна стане тим інструментом, ну давайте так, скажу як воно мені йде, що Україна стане тим виборчим інструментом, який може отримати дуже класні бонуси завдяки цій виборчій кампанії. І це прекрасно. А тепер про Україну. 24-й рік для України. Які ключові періоди? І чи можливо паралельно розглянути рік для України і рік для Володимира Зеленського? Він вступив в свій новий рік соляр. Як розглянемо? Окремо Україну, окремо Зеленського чи як? А давайте розпочнемо з Володимира Зеленського і потім давайте. Так перейдемо. Дивіться, ну щодо Володимира Зеленського, у нього буде досить важкий рік, бо у нього йде рік переосмислення. І навіть те, що ми зараз чуємо там про ці, поки що це плітки, хоча хто знає, так, про перестановки у керівництві, таке інше, це насправді воно назріває. І насправді, коли людина проживає такий складний період, я вам скажу так, дуже цікава статистика. Той період, в якому, який розпочався Володимира Зеленського, це той період, в якому люди в 70% до мене приходять на першу консультацію. Бо у людини, людина проживає ну, такий своєрідний символічно місток, коли переходить з одного берега на інший, і цей міст, він якби не зрозумілий для самої людини. Туди я йду, навіщо я йду, і таке. Тобто це період пошуку сенсів. І насправді, якщо ми відійдемо від Володимира Зеленського як від президента та спробуємо його розглянути як людину, то це період пошуку себе, це період нової самоідентифікації. Бачите, ми вже знову повертаємося до цього періоду. І особливо важливий період буде до травня, бо він є нестабільний. Приблизно до 20-х чисел травня, насправді, багато рішень Володимира Зеленського, вони можуть бути не те, що невірними, вони можуть бути непродуманими, бо він зараз знаходиться у стані, коли він не відчуває підтримки. Не від народу, не від там близьких, не від родини, скоріш за все, навіть, не від своїх помічників. Тобто він зараз в такому інформаційному, емоційному вакуумі, в якому він не розуміє повноцінно, що відбувається взагалі. Тобто я чому на цьому роблю акцент, бо ми коли розбираємо якихось людей, відомих, ми дуже часто йдемо в розбір їх через їх посади. Однак насправді всі є людьми, всі мають свої вади, всі мають свої складні періоди. І це насправді досить складний період для Володимира Зеленського саме до травня місяця. До чого це може призвести? Я скажу так, що в нумерології це найменш прогнозований період. Тобто це, якщо ми говоримо про звичайну людину, це період, коли людина частіше за все йде в терапію, йде у вирішення своїх питань не таким шляхом, як це було раніше. Тобто загалом це період зміни стратегії, взагалі життєвої стратегії. Це період зміни
оточуючих. Це період зміни команди, якщо ми говоримо про менеджера, а президент по факту це є менеджер. Тому до травня 100% будуть змінені дуже багато посад, та ми побачимо зміну облич. Чи піде це на користь, я не можу сказати, бо знову ж таки додам, що це насправді найменш прогнозований період, бо він не залежить від якихось зовнішніх факторів для окремо взятої людини. Він залежить більше від самовідчуття та внутрішньої правди. Якщо ми говоримо про такі якісь глобальні питання, то вискажу свою думку, що одним з найбільш таких складних моментів є те, що влада трішки, ну не трішки, а так дуже сильно загубила у цей правдивий діалог з народом. Це, ну, з українцями потрібно спілкуватись. З українцями це ще за часів козаччини, ми в книжках історично бачимо, що якщо гетьман або керівник не спілкуються, то все. Ну, тобто нам тільки дай привід додумувати щось. І ось якщо Володимир Зеленський повернеться до спілкування на рівні людської комунікації, звичної людської комунікації, це дуже круто переверне все в плюс. Якщо ні, то не знаю, як це завершиться. Однак до травня йде дуже така серйозна перезагрузка Володимира Зеленського, і ми це будемо відчувати. Ми це будемо відчувати в його інтерв'ю, ми будемо відчувати в його рішеннях. З травня все стабілізується. Тобто, ну, скажімо так, з червня все дуже сильно стабілізується, і це буде, знову ж таки, та людина, яку ми бачили на початку війни. Тому, якщо ми говоримо про періоди саме Володимира Зеленського, це слід враховувати. Та слід розуміти, що ця його така емоційна психологічна слабкість, вона може дуже вплинути на наше відношення. Тобто важливо, щоб ми розуміли, що ми все одно в одній команді, і ми розуміли, що це період насправді, в який людина приймає важкі, але дуже круті рішення дуже часто. Тому, якщо ми говоримо про корупцію, якщо ми говоримо про недоліки влади, насправді це той період, коли у Володимира Зеленського є шанси дуже круто все це виправити, маючи ті ресурси, якими він володіє. З травня буде стабілізація. Більше того, я думаю, що в травні це дуже круто ще відобразиться на нашому такому історичному шляху. Я думаю, що взагалі, коли я говорю про те, що 24-й рік – це рік перемовин, я маю саме на увазі в тому числі ті перемовини, про які ми насправді хотіли б почути. Будь якісь сподвижки хоча б, так? І насправді, я думаю, що з травня ми будемо чути від головних людей в державі про перемовини. В якому це буде форматі, я не можу сказати, бо, знову ж таки, рік карми, він дуже швидко змінює події. Він дуже швидко, знаєте, перевертає все з них на голову. Він дуже швидко дає такі події, які ланцюжком запускають інші події і створюють зовсім нові якісь енергії. Однак, скажу так, що для України в цьому питанні все ж таки період з березня по травень, він може бути досить складним. Це ж не тільки говорячи про Володимира Зеленського. Володимира Зеленського це якби накладається. Для України це справді досить такий складний період, бо враховуючи загально таку масштабну глобальну самоідентифікацію, нам слід виховувати в собі довіру до себе, до людей, до армії, ну і таке інше. І оця довіра, вона має бути йти зсередини, має бути, знаєте, такою внутрішньою правдивою довірою, і вона має розпочинатися з самих таких нижчих шаблів, тобто довіра до наших близьких. Тобто це те, що нас
по чому нас будуть перевіряти, там вища сила і творець, давайте так це сформулюємо. Тому для України насправді цей період взагалі є досить непоганим, він є таким перетворюючим, він є трансформаційним, тобто досить складний такий період, він був з серпня по грудень минулого року. І ми це відчували. Насправді, там, знаєте, ми мали скласти іспити. Далі у нас йдуть іспити якраз ось з до травня, до речі, до травня якраз йдуть. Ну, скажімо так, до початку травня. І от цей період, особливо, до речі, я зараз вирахував, особливо квітень, травень, вони є найбільш такими складними та найбільш напруженими. Бо якщо ми говоримо у розрізі Володимира Зеленського та України взагалі, то це якраз такий період нестабільності, в якому ми маємо найбільше вірити в себе, в ЗСУ, в один одного взагалі. Тому я б сказав, що якщо ми робимо якісь прогнози не з точки зору подій, з точки зору енергії, бо зараз ми до 27-го року переходимо з розуміння подій на розуміння відчуттів. Тобто ми вчимося жити по душі, якщо ми говоримо такими якісь категоріями. Тобто голова, мозок, розум вони зараз міняють свої принципи, вони зараз міняють цей звичний якийсь механізм, і ми вчимося жити по відчуттям. І ось якраз до 27-го року взагалі весь світ має навчитися жити по відчуттям. Тобто перейти більш все ж таки на таку східну модель сприйняття, бо західна модель сприйняття – це «я думаю», а східна я відчуваю. Ось ми якраз маємо навчитися відчувати простір одне одного, взагалі якісь зміни, взагалі якісь процеси, які нас оточують. Якщо ми вже за періоди для України почали говорити, то задам, напевно, оце питання від глядачів. Пам'ятаєте, пішла прям істерія. 666-й день війни. Люди далі пишуть. 777-й день війни. 888-й. От про 888-й я, напевно, запитаю. Бо і рік Вісімка, і 888-й день війни. І він припадає на, зараз скажу, на 30 липня 2024 року. Липня 07 місяць. Які енергії там, що може відбутися в цей день, в цей період? Ой, цікаво. Зараз розповім. Дивіться, якщо ми порахуємо число, знову ж таки, вирахуємо нижній ряд, а саме нижній ряд, він якби і визначає основні події та визначає основні енергії. Ми отримуємо число 18-9-12-3. Знову ж таки, дуже цікаво, що трійка у дні та трійка тут на вході. І трійка це йде через 12-ку. Зараз розповім, що це означає. Це означає, що це той період, коли енергія 18-9, тобто дев'ятка це завершення, дев'ятка це дуже сильна родова підтримка, дуже сильна родова енергія. Насправді в такий період можуть відбуватися події, які йдуть як події, які завершають. Три вісімки, коли ми рахуємо людей і бачимо в них таку комбінацію, я таку комбінацію називаю менеджер реальності. Тобто це такі здібності у людини, яка може завдяки своїм внутрішнім якостям змінювати реальність, ну і змінювати події, змінювати розташування елементів будь-якої системи, чи то компанія якась, чи то, можливо, там сад, чи неважливо, що це за система, тобто змінювати систему всередину. Тобто, можливо так, що на цей день може припасти дуже класна подія, яка, якщо і не завершує, не обов'язково зараз про війну, не завершує якісь глобальні процеси, то принаймні демонструє шлях та демонструє динаміку в завершенні цього всього. Тому це справді може бути дуже таким важливим, вирішальним днем. Бо насправді оці закономірності про три числа,
наприклад, три шістки, вони якраз завершали активну, дуже складну періодику загалом війни. Тобто це число, яке припадало на 21 грудня 2023 року. 21 грудня – це навіть з точки зору сакральності, це день, коли найбільша ніч, найменший день. Тобто три шістки припали саме на цей день. І це день, коли могли бути якісь жертвоприношення. Тобто на такої, знаєте, на мові темних сил, на мові темної якоїсь магії, це справді міг бути дуже таким важливим для сакральності, ну, з точки зору сакральності, день, коли могли бути якісь дуже серйозні жертвоприношення. Три сімки, вони важливі, однак три сімки все ж таки більше це про більше хорошу, таку добру енергію. А три вісімки – це про стабільність та про справедливість. А так, як і загалом рік, вісімка справедливий, то ми можемо говорити про те, що з точки зору цих всіх співпадінь, з точки зору системності, 888 день може дати такі новини або такі події, які досить будуть класними з точки зору справедливості. А ми розуміємо, хто зло, хто добро. Ці всі ситуації, тому для добра це можуть бути дуже круті новини. Моє запитання. Вийшло інтерв'ю однієї з ваших колег, звати нумеролога Ірина Зозуля. Люди п'ють валір'янку Карвалол, бо вона всіх нажахала. І дата народження України 24 серпня 91-го року. Найгірше не вигадаєш. І дуже сильно все плохо, ви розумієте? І все треба міняти, і дата не підходить. І якщо виходити з нинішньої дати народження України, зможе повернути та розширити території, каже ця пані, лише у 2399 році. Люди нервують, просять вашого роз'яснення. Дайте відповідь. Ну, знаєте, як? Ну, насправді, що позитивного, бачите, ця пані каже, що Україна 2300 якомусь році буде існувати. Вже непогано, так? Але насправді, я вам так скажу. Я хочу цю відповідь розпочати з тих дуже давніх часів, господи, як історик заговорив, з тих часів, коли я тільки почав практикувати. І я почав відвідувати різні фестивалі. Тобто фестивалі, там психологи, нумерологи, астрологи, і збирається дуже багато людей, там сотня, дві, і там є лінійка майстер-класів, і на якійсь лінійці ти ведеш майстер-клас, на якійсь ти ходиш до інших майстрів. І я дуже добре пам'ятаю, я колись прийшов на такий майстер-клас. Я не пам'ятаю, в якому це було місті, не пам'ятаю, на жаль. Ні, це був не Київ, це неважливо. Я прийшов, і зайшла така жіночка, дуже така поважна жіночка, і вона така підійшла, знаєте, як ото справжня радянська вчителька математики. Вона така, так, дістали листочки, на листочках записуємо свої дати народження, отак, рахуємо так, а я цим методом тільки познайомився. І потім пройшло хвилин 10, коли вона дала ці перші розрахунки, і потім пішла вона по людям, вона така підходить, я дуже класно пам'ятаю цю ситуацію, вона підходить до дівчини, каже, ой-ой-ой. Розумієте, так? І ось насправді це не що інше, як маркетинговий кіт, не що інше, як така резонансна штука, яка веде до того, щоб ця людина купила якусь послугу. Не більше, не менше. Якщо ми говоримо про нумерологію як філософію, якщо ми говоримо про нумерологію як науку, то нумерологія – це наука вірогідностей, досить високих вірогідностей. І коли людина каже, що все плохо, це говорить тільки про те, що вона хоче продати свою послугу. Бо насправді, коли ти хочеш допомогти, ти завжди шукаєш ресурс. Я коли створював свій бренд, я так і назвав майстерня позитивної нумерології. Бо навіть якщо у людини є якісь негативні моменти, завжди є ресурс, щоб з цими моментами якось
налаштуватися та щось з ними зробити. Тобто завжди є деякі позитивні енергії. І коли людина говорить таке, то вона насправді просто переслідує ціль трансляції страху. А будь-яку річ в нашому житті ми можемо робити тільки з двох мотивацій. Або зі страху, або з любові. Ми будь-яке рішення приймаємо тільки з однієї з цих причин. Або ми боїмося та робимо те, що від нас хочуть інші, або ми йдемо з любові та цю любов транслюємо на те, що ми робимо. І ця любов транслюється на інших людей. І тут можна сказати тільки одне, що така людина просто хоче затягти до себе клієнтів не з любові до людей, а зі страху. Це не дуже гарний шлях, однак такі люди також мають бути. Щодо дати народження України. Насправді це дійсно, м'яко кажучи, не дуже гарна дата. І в мене є інтерв'ю, де я розповідаю чому, бо в даті народження України закладений ресурс постійної боротьби. Сімка, 24, більше того, це десь, мабуть, і у вас також я розповідав, що там, якщо ми говоримо про Україну як про дитину, у якої є батьки, то Україна створена батьками, які не хотіли її створення. Тобто, типу, нежеланий ребенок. І оця енергія, вона справді в нас закладена. Тобто, у нас навіть філософія, бачите, у нас досить довгі роки точились суперечки, з ким ми, з Росією чи з Западом. Тобто, не виникало навіть ідеї, що ми можемо бути самі по собі. Ну, тобто, не в плані гордині, не в плані якогось інфантилізму, а в плані якоїсь стратегії розвитку. Тобто, нам завжди вбивало в голову, що ми маємо бути з кимось. Хоча, на секундочку, найбільша країна Європи за територією, ну, принаймні, була так точно і буде в майбутньому, з кучою ресурсів, дуже з високим інтелектом людей, таке інше. Тобто, у нас в даті народження України справді заложено дуже великий такий конфлікт внутрішній, конфлікт самоідентифікації. І після нашої перемоги насправді буде дуже класно, якщо буде новий День Незалежності, і ми будемо його. Знаєте, мені дуже подобається, як в американській традиції, у них не День Незалежності, у них День Благодарення на русском. І це дуже класно. День подяки. День подяки, так, дякую. День подяки. І насправді, навіщо День Незалежності? Має бути День подяки. День подяки нашим предкам, День подяки ЗСУ, День подяки тим людям, завдяки яким ми існуємо. Тобто тут навіть і про філософію родової системи. І має бути саме так, бо День Незалежності, він від початку говорить про те, що ми залежні, розумієте? Тобто фокус Дня Незалежності на тому, що ми залежні. І ось ця філософія залежності, вона справді вкладена, однак з іншого боку, дивіться, дуже класна річ, з іншого боку, все ж таки майстерня позитивної нумерології, дата народження України дає гіперадаптивність, просто колосальне почуття гумору, знову ж таки інтелект, швидке вивчення нових технологій, вміння створювати дуже круті витвори творчості, витвори мистецтва, навіть можна сказати. Тобто, з одного боку, є войовничість, і вона нам справді заважає. З іншого боку, є креатив, творчість та інтелект, який насправді дуже ціниться, коли українці десь з'являються в інших країнах. Завжди ми відрізняємося цією творчістю, креативністю та інтелектом. Тобто у будь-якій системі є з одного боку негативи, з іншого боку є позитиви. Тому коли моя колега говорить про те, що так все плохо, то слід ще звернути увагу на те, що є гарно. А гарні також є ресурси. Хоча я згоден з тим, що у майбутньому слід оцей день подяки, я навіть не буду говорити, день незалежності, його б слід було б змінити. Для того, щоб ми запустили таку енергію гармонічності,
та енергію любові до себе в першу чергу, та енергію, яка позбавляє нас комплексу менше вартості. Бо якщо ми говоримо на прикладі, скажімо, там внутрішньоутробної травми людини, людина, яка народилася в сім'ї батьків, які її не хотіли, створює протягом життя в неї відчуття, що їм потрібно комусь щось доказувати, що потрібно або битися за любов батька, або за любов матері, потрібно бути кимось, тебе будуть любити тільки тоді, коли ти щось досяг і таке інше. Тобто оці всі речі, які я зараз перелічу, так, вони так чи інакше характерні для України. Так же? І ось щоб цього не було, слід перезапустити оцю дату народження і створити енергію того, що ми самостійні, самодостатні, у нас немає комплексу меншовартості. І це насправді досить велика, серйозна програма, ідеологія, яку слід буде вводити після нашої перемоги. Знаєте, є ще одне цікаве, трохи дивне, але ну, цікаве запитання. Я розумію, що це... Що це глядачів турбує. Наталі, я розумію, що прив'язуватися до Ісуса Христа може і кощунство, але ж Україні цього року 33 роки з Дня Незалежності. І може щось це значити? Клас. Хочуть ваших роз'яснень. Дуже круто, дуже круте питання насправді. Дивіться, насправді ну, тут немає прив'язки до Ісуса, це просто є символізм числа 33. І це дуже класне питання, бо в нумерології, зараз вдумайтесь, як називається число 33, по-перше, це майстер-число. Майстер-число – це число, яке має особливі енергії, які ну, мають, знаєте, такий подвійний вплив на людей. Майстер-числа називається там 11, 22, 33, тобто це подвійні такі числа. Так ось, майстер-число 33 – класичній нумерології має назву як майстер цілительна любовна енергія. Тобто, якщо ми візьмемо формулювання безусловна любов, то еквівалент числовий у нього буде число 33. Тому я скажу так, що це не прив'язка до Ісуса Христа 33, це якраз Біблія, а в Біблії дуже багато нумерології. Ви навіть собі не уявляєте, скільки в Біблії нумерології, вона цим пропитана. А в Торі, п'ятикнижі, третя книжка так і називається, числа. Ну це так, маленька ремарка. І фішка в тому, що число 33, воно символізує з давніх давен саме цю безумовну любов, яку за задумом, там, скажімо, адептів релігії має нести Ісус. Тому, коли в нього відкрилися всі ці знання про себе в 33, це не є, скажімо, основою Ісус для 33, це 33 є основою для Ісуса. Влада, ну у мене все. І знаєте, дякую. Який головний висновок? Вісімка символізує досягнення, достаток, удачу та рівноваження. І легко можна до всіх вісімок, які цього року нас оточуватимуть, додати ще одну вісімку, яка все це позитивне буде вам нести. Восьмий канал. І він постійно є з вами. І несе вам всю цю позитивну енергію. Дякую, що ви з нами. Дякую. І я вам, Влада, дякую за ці роз'яснення. Дуже цікава розмова. Фух, ну що ж, вступаємо в енергії 2024 року, сподіваємось на краще, віримо у все найкраще, а негативне хай по мінімальному сценарію. Якщо воно вже має статися, хай воно все відбувається за мінімальним сценарієм. В житті все справедливо. І проблема в тому, що якщо ви вважаєте, що щось несправедливо, то задайте питання, а можливо, ця справедливість не досить очевидна. І коли ми допускаємо, що принципи карми, принципи справедливості не завжди очевидні, це спонукає нас вивчати, як працює карма. Це спонукає нас вивчати, як працює справедливість. В справедливості саме головне – не відчувати себе суддею. В справедливості саме головне – бути співучасним
та розуміти, що будь-які наші слова, думки, вчинки, вони призводять в майбутньому до нових слів, вчинків та думок. І це насправді є головний принцип карми як такої. Коли ми це знаємо, коли ми за це беремо відповідальність, ми насправді створюємо свою реальність, і ця реальність, вона не тільки відбувається, якось реалізовується в нашому житті, вона також реалізовується на рівні сім'ї, родини, держави, міста та Всесвіту. І коли, знаєте, дуже важливо розуміти, що найбільша, я вважаю, на даний період проблема українців в тому, що ми не відчуваємо себе, точніше так, відчуваємо себе маленькими. Ми не такі маленькі, як про нас звикли всі говорити. Ми набагато більші. І особливо великими ми стаємо тоді, коли об'єднуємося. І знаєте, в прислів'ях дуже багато змісту, дуже багато сенсів, які вкладені у кожного народу. Я завжди приводив два прислів'я, які відрізняють українців і московитів. У них є така фраза «без царя в голові», яка означає глупость. Да? Але якщо ми копнемо трішки глибше, це буде означати, що завжди у них цар в голові, у них завжди в голові звучить вождь. І це насправді їх суть. Тоді я порівнюю з прислів'ям, які є у нас. Воно насправді в тій же площині, однак зовсім інакший погляд говорить. Воно каже, разом і батька легше бути. Лише об'єднавшись, той, хто може здаватися великим, він не зможе перемогти ті, хто об'єднаний. Друзі, на цьому завершуємо. Єднаймося. У єднанні наша сила, наша зброя. Ми маємо бути надійним тилом для наших захисників, які роблять просто неможливо. На цьому сьогодні все. Не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. Будьмо здорові, бережемо себе, підтримуємо ЗСУ. Всіх обняла. Дякую. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.